4 червня, 22.30. Разом з вами протягом наступної півгодини ми підведемо підсумки сьогоднішнього дня. Це програма «На часі» з Владиславом Дзвєдзінським. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Київ». Протягом наступної півгодини ми спробуємо підвести підсумки дня, що минає, зробити аналітичну оцінку цих подій. І я нагадую вам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому закликаю долучатися до нашої розмови. За номером телефону 044-223-0971 ви зможете прокоментувати ті теми, які я сьогодні буду озвучувати, та ставити ті запитання, які цікавлять саме вас. Отож, ми починаємо. Для початку варто сказати, що найбільший резонанс серед усіх подій викликає те, що хвилює суспільство. Зовсім нещодавно сколихнуло все українське суспільство історія про спочатку поранення, а вже, на жаль, загибель 5-річного хлопчика Кирила з міста Переяслава-Хмельницького, який став жертвою фактично несерйозного відношення поліцейських, як виявилося згодом, до поводження зі зброєю. Я впевнений, що більшість телеканалів сьогодні піднімала цю тему, і питання осудності чи неосудності, власне, винуватців цієї історії, де постраждала дитина, є на сьогоднішній день вже питанням вирішеним, і однозначно всі очільники в структурі Міністерства внутрішніх справ заявили про те, що це питання буде розглянуто, а винні будуть покарані. Але сьогодні сколихнуло українське суспільство серія протистоянь під Міністерством внутрішніх справ у Києві та представництвом Міністерства внутрішніх справ у регіонах. Майже 10 міст сьогодні побачили акції протесту проти вищого керівництва МВС. І передусім вимагали відставку безпосередньо міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Для мене цікаво, як політичного експерта, торкнутися тієї площини, яку, власне, я розумію з точки зору політичних наслідків його звільнення або залишення на посаді. Але одразу від початку ефіру ми маємо дзвінок, та, можливо, саме ви поставите те питання, яке є, на вашу думку, цікавим. Тому я вас вітаю в прямому ефірі. Представтесь, будь ласка. Да, мене зовут Іван, я з України. У мене вопрос конкретний. Ну, конечно, тут понятно вопрос, сначала комментарий, один вопрос будет. Понятно, реакция понятна в регионах и в Киеве, отставку министра, это недовольная политикой президента Зеленского, что у него есть так называемые неприкасаемые. То есть, вы знаете, он неоднократно, его приближенные говорили, что все шансы, что Аваков останется на своем посту, в отличие от главы СБУ, Минобороны и других структур, которые напрямую зависят от президента, поскольку президент именно по Конституции гарант прав и свобод граждан, в том числе и безопасность отвечает. Поэтому у меня вопрос понятен. Я думаю, этот сигнал Зеленский услышит, а вопрос у меня конкретный. Вот так сегодняшнее заявление, то, что президент Зеленский первый визит свой сделал в Брюссель, столицу НАТО. Как он планирует? Не кажется ли, что это может сильно ударить по рейтингу «Слуги народа» его партии, если она пойдет на выборы? И он на те 40%, которые ему сейчас дают, может рейтинг упасть как минимум до 30%. Или, в крайній мірі, 35. Як ви ще задаєте, пожалуйста, вопрос? Дякую вам за питання. Абсолютно доречні запитання. Вони торкаються двох, на мою думку, найбільше значніших тем дня. Передусім, це ймовірна та можлива відставка міністра внутрішніх справ та наслідки підтримки партії «Слуга народу» після офіційних заяв сьогодні Володимира Зеленського у Брюсселі. Та, в принципі, результати його першого міжнародного візиту. Давайте розберемося в усіх цих речах, скажімо так, структурно. Для початку можемо з вами спрогнозувати сценарій розвитку подій стосовно перебування на посаді Арсена Авакова. Нагадаю українським глядачам телеканалу нашого «Київ» про те, що міністр внутрішніх справ призначається Верховною Радою разом з формуванням Кабінету міністрів, який в цілому пропонується коаліцією Верховної Ради.
Саме відсутність коаліції, починаючи з березня 2016 року, стала приводом для того, щоб новообраний президент Зеленський скористався відсутністю і підтвердженням її наявності та запропонував дострокові вибори парламенту, адже цього вимагало українське суспільство. Насправді, зараз, саме сьогодні відбувалося засідання Конституційного суду, який міг втрутитися в процес, який розпочав на інаугурації Володимир Зеленський та Центральна виборча комісія затвердила перебіг виборів стосовно дострокового призначення парламентських виборів на 21 липня цього року. І ось сьогодні Конституційний суд, трошки відступаючи від теми, переніс засідання на 10 ранку 11 червня, де саме в пришвидшеному порядку, як було заявлено, збирається розглянути процес виборів. Причиною цього, окрім запиту суспільства та недовіри до вищого законодавчого органу, було відсутність коаліції. Власне, виходячи з цього і будь-яких можливих прогнозів та розгляду ситуації, яка зараз складається в Верховній Раді, я як політичний експерт роблю абсолютно впевнено прогноз стосовно того, що знайти необхідну кількість голосів для зміни уряду в цьому скликанні Верховної Ради неможливо. Навіть якщо ця Верховна Рада відпрацює повну каденцію та вибори будуть плановими і відбудуться 27 жовтня 2019 року. А це означає, що склад Кабінету міністрів, навіть після заяви голови уряду Гройсмана про те, що він подає у відставку, все одно залишається на своїх посадах в ролі виконуючих обов'язки. Це, в свою чергу, означає, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков може піти з посади в разі виключно власної заяви, яку він може написати та скласти себе повноваження, після чого його заступники стануть виконуючими обов'язками міністра до обрання нового міністра. Новий міністр може бути обраний лише, на моє глибоке переконання, вже новим складом Верховної Ради, яка спочатку має пройти процес виборів, потім встановлення результатів, приведення депутатів до присяги, формування на основі складеного майбутнього складу Верховної Ради коаліції в 30-денний термін. Коаліція буде формувати уряд. Серед кандидатур на ключові посади буде так само і посада міністра внутрішніх справ. І лише тоді новообраний або переобраний, що менш вірогідно, Арсен Аваков, зможе новообраний міністр замінити на посаді або Арсена Авакова, або в разі його особистої ініціативи виконуючого обов'язки. До цього моменту механізм призначення нового очільника МВС практично відсутній. А тому говорити про бажання чи небажання певних політичних кіл, або говорити про те, що, можливо, така швидка пришвидшення оцієї протидії, яку ми зараз побачили в вигляді мітингів у містах, і бажання якомога швидше змістити його з посади, можливо, керівників якихось фінансово-промислових груп та олігархів, є, як на мене, виключно розхитуванням поля політичного. Тому що, як би то не було, хоча я не являюся прихильником Арсена Авакова, але після його візиту на початку лютого цього року до Сполучених Штатів, як на мене, його позиція стала більш принциповою, жорсткою та публічною. Саме після лютого він собі дозволив відверто критикувати ще на той момент діючу владу на чолі з Петром Порошенко. Саме відтоді почалася боротьба з виявами побудови виборчої сітки для підкупу виборців і протидія з представників Міністерства внутрішніх справ, проти які підпорядковується Авакову, проти представників Служби безпеки України, які відверто працювали на Петра Порошенка на виборах. І саме з того моменту, отримавши якусь гарантію від Сполучених Штатів на проведення чесних виборів, почалася оця позиція, яка стала вигідна в цілому і в підсумку для українського суспільства. Адже серед усіх можливих сценаріїв, які я та мої колеги розробляли стосовно можливого розвитку подій в межах президентських виборів, відбувся найбільш мирний, найбільш демократичний, найбільш законний з усіх спрогнозованих сценаріїв. А вибори президента відбулися в мирний спосіб, без жодних акцій протесту, протистоянь та якихось коливань як в політичній сфері, так і в дотичних до політики сферах суспільних та економічних. Це означає, що
як на мене, позиція Авакова була потрібною українському суспільству. Зараз, коли він офіційно заявив про те, що не збирається бути членом будь-якої політичної сили та обиратися по спискам до парламенту і гарантує чесність проведення виборів, це є не менш важливим, ніж зараз бажання змінити швидко його на посаді. Я чую, що у нас є новий дзвінок. Я після цього дзвінка дам відповідь і на друге запитання попереднього гостя, а зараз слухаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Не чуєте, так? Це Бравори, мене звати Сергій. Дуже приємно. Поставте своє запитання або в коментар, якщо бажаєте. У мене запитання, швидше коментар, так? Так, слухаю вас. Запитання мені, що заважає взагалі Авакову за ці роки навести порядок? І, мені здається, що порядок ніколи не наводився, тому що я учасник революції, і я пам'ятаю в Броварах, як поліція навіть намагалася бути поліцією, не міліцією, там і порядки наводить. Але я побачив ці роки, що поліція все-таки стала знову міліцією. Тобто ви говорите про деградацію у лавах МВС вже після реформи? Так, після реформ вони намагались. І я активний просто є. Я активна людина в Броварах. І після революції поліція намагалася, міліція навіть при переході намагалася з нами спілкуватися, пробувати щось робити. Але це все не допомогло, бо тому що я вже бачу, що під час цього спілкування ще щось. Поліція все-таки стала назад міліцією. Зрозуміло. Дякую вам за коментар. Я розумію, що це одна з лейтмотивів того, що викликали настрої стосовно протестні настрої у суспільства. Але я спробую прокоментувати вашу точку зору вже після реклами. Залишайтеся з нами. За декілька хвилин ми повертаємось до прямого ефіру та обговорення актуальних тем сьогодення. Ще раз вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Київ». Ми повертаємось до аналітичних підсумків сьогоднішнього дня. І разом з вами я, Владислав Дзвєдзінський. Ми наступні 15 хвилин спробуємо обговорити ще ті питання, які поставили глядачі. Тому закликаю вас приєднуватися до нашої розмови за номером телефону 044-223-0971 та ставити ті запитання, які вас цікавлять, і коментувати ті теми, що ми обговорюємо. Продовжу відповідати на запитання попередніх глядачів, адже вони якраз і торкаються найбільш актуальних тем сьогодення. Стосовно, перший глядач поставив два запитання, друге з яких стосовно того, чи сьогоднішні заяви Володимира Зеленського не відобразяться на рейтингу його партії «Слуга народу». Для початку нагадаю глядачам, що саме сьогодні відбувся перший візит міжнародний новообраного президента Володимира Зеленського до Брюсселю, де в рамках запланованих зустрічей він вже встиг зустрітися з головою Єврокомісії та також заплановані зустрічі з керівниками практично усіх європейських організацій. І це є позитивним кроком, адже для першого візиту це є доволі потужний такий крок на міжнародній арені. Бажання спілкуватися з українським президентом, формат зустрічі з ним, питання, які будуть підніматися, та результати, які будуть по підсумку цих зустрічей анонсовані. Власне, це є частиною легітимації українського вибору у вигляді Володимира Зеленського на міжнародній арені. Бажання продовжувати ту підтримку, яку міжнародні наші партнери, починаючи з ЄС і закінчуючи Сполученим Штатом, надавали протягом останніх 5 років. Та надія нас, передусім українців, на те, що ця підтримка допоможе нам в протистоянні Російській Федерації та допоможе у співпраці і подальшому розвитку в європейському напрямку, адже саме Революція Гідності остаточно визначила зовнішньополітичний курс держави. Сказати відверто, що була певна небезпека стосовно того, чи справиться з завданням своїм одразу новообраний президент, який ще донедавна, в принципі, не мав політичного досвіду, а вже зараз спілкується з очільниками організації глобального світового рівня. Але по результатам першої зустрічі в мене є, власне, позитивні такі оцінки від цього всього, адже була і є продовжена співпраця в напрямку руху до НАТО.
І, власне, це лише підтверджує його передвиборчу риторику та обіцянки того, що Україна ніколи не буде розвертатися в бік Російської Федерації та буде продовжувати свої євроатлантичні і євроінтеграційні процеси розвитку. З іншої сторони, якщо повернутися до українського питання, велика частина людей, які підтримували Володимира Зеленського в першому та другому турі президентських виборів, саме була з південного сходу України. Адже саме там є прихильники російської мови або двомовності, саме там є прихильники співпраці або якогось мирного розв'язку ситуації, конфліктної ситуації з Російською Федерацією. І саме там є найбільша кількість противників євроінтеграції і, передусім, євроатлантичної інтеграції. Адже є ризик встановлення будь-яких військових баз на сході України в разі вступу України до НАТО, що посилить мілітарність регіону та конфлікт, очевидний конфлікт з Російською Федерацією, навіть в разі зміни політичного керівництва в Росії. Все це, безумовно, може призвести до того, що та частина населення, яка теоретично підтримала, яка підтримала Володимира Зеленського та теоретично, ймовірно, буде підтримувати партію «Слугу народу», може в своїй підтримці частково в більшій або в меншій мірі розчаруватися. Тому запитання глядача було доречним стосовно того, чи не скажуться сьогоднішні заяви настільки очевидні і зрозумілі стосовно бажання євроінтеграції на підтримці південно-східного частини нашої держави, яка і складає велику частину підтримки, виходячи з соціологічних опитувань, «Слуги народу». Але тут треба дивитися в цілому в контексті всієї цієї ситуації. Адже конфігурацію майбутнього парламенту, як і уряду, визначатиме передусім коаліція. Очевидно, що при будь-яких заявах та розвитку подій, як при дострокових, так і планових виборах, «Слуга народу», на моє переконання, не має якби жодних ризиків повністю втратити свою підтримку. На моє переконання, увійде в парламент з переможних позицій і, можливо, буде мати як мінімум половину необхідного складу для формування коаліції, як максимум, якщо виходити з бажань керівників партії «Слуга народу» та Володимира Зеленського, вони, в принципі, хотіли би мати переважну більшість та створити однопартійну коаліцію. Так чи інакше, на це питання, безумовно, відповідь дасть результати виборів. І на сьогоднішній день складається ситуація, при якій однопартійність буде, скажімо так, не відображати інтереси суспільства, адже буде схилятися до авторитарності та узурпації влади однією партією, що невідомо, як в майбутньому скажеться на конфігурації парламенту та їхніх діях. Я чую, що є новий дзвінок, я спробую швиденько прийняти та в кінці передачі дати відповідь на всі запитання. Я слухаю вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Це Константин, Київ. Владислав, у мене така, як говориться, алузія произошла по поводу візиту Зеленського в Брюссель. Ви розумієте, в чому діло? Значить, є така американська пословиця, коли утка ходить, як утка, коли крякає, як утка, коли вертиться, як утка, чешется, как утка, так это утка, понимаете? Вот Зеленский, по сути, своим этим поведением похож на Порошенко. И, значит, я считаю, что в конце концов он должен исправиться и никоим образом, как говорится, изменить свое поведение и все-таки повернуться в сторону, значит, друзей, значит, дружественной братской страны. Дякую вам за запитання. Я почув вашу думку. Спробую швидко прокоментувати. В цілому, експертне середовище, яке оцінювало ризики того, що Зеленський є або стане проросійським президентом, визначило, що все-таки громадянське суспільство в Україні, бажання все-таки впливати на ключові процеси розвитку та напрямку розвитку нашої держави в вигляді протестних акцій, які змінювали новітню історію України, я маю на увазі два майдани, говорять про те, що євронапрямок, євроатлантичний, європейський, в принципі, обрало українське суспільство. І не в залежності від прізвища президента, саме українське суспільство вже визначилося своїм вектором розвитку. Це по-перше. А по-друге, навряд чи українське суспільство після того, як заплатило настільки високу ціну на Майданах, здатне буде комусь дозволити розвернути Україну в напрямок Росії. Тому з глибокою повагою до вашої позиції та дійсно з прагматичним підходом до того, що нікуди наш сусід
територіально, географічно від нас не дінеться. І протяжність кордону з Російською Федерацією України найбільшою. Як і за радянські часи, це були дружні держави, промисловість яких була побудована на співпраці. А за новітньої України торгівельно-економічні зв'язки з Російською Федерацією були найпотужніші. Необхідно, безумовно, вибудовувати вигідні для України і неконфліктні, і не військові стосунки з Російською Федерацією. Але, на моє переконання, українське суспільство, особливо молоде покоління, яке все більше проникає в керівництво нашої держави і буде визначати те, куди країна рухається, навряд чи вже зможе змінити європейський напрямок розвитку. А тому сьогодні Зеленський, як і всіма попередніми рішеннями за час перебування на посаді, лише відображає запити суспільства, що в цілому, незважаючи на всі ризики, скоріше грає на користь новообраному президенту та лише збільшує його легітимність. Адже ми розуміємо, що велика частина його підтримки – це було скоріше протестні настрої, не бажання миритися з тим, що собі дозволяла попередня влада протягом 5 років. А наскільки був легітимний новообраний президент, це вже залишалося під питанням. І саме тим, що Зеленський зараз на основні запити суспільства в межах своїх повноважень та компетенції виконує, як на мене, є позитивним явищем. Але безумовно, існують ризики. Частину цих ризиків, повертаючись до першого питання стосовно Авакова, ми сьогодні побачили, наскільки він здатен проявити політичну волю, яку в перших рішеннях, безумовно, демонстрував. Він готовий, просити Верховну Раду змінити очільника МВС. Тут питання треба розглядати трошки складніше, трошки глибше. Ми розуміємо, що є певна, якщо не співпраця тотальна, то глибокий рівень взаємостосунків між Зеленським та Ігорем Коломойським. І в експертних колах неодноразово піднімалася тема стосовно того, що саме Аваков перебуває на посаді завдяки тому, що на президентських виборах частково своєю протидією Порошенко допомагав тим самим Тимошенко. І цілком можливо, що він залишається на посаді завдяки рішенню Коломойського. На сьогоднішній день переконатися в цьому доволі важко, і ми побачимо це вже по наступним заявам, а якщо говорити про Коломойського інтерв'ю, якщо говорити про співпрацю, наприклад, новообраного президента, тут є інші маркери, доволі цікаві. Сьогодні, наприклад, відбулося засідання спеціалізованої комісії стосовно перенесення запуску ринку енергетики. Я просто поясню глядачам, що саме відтермінування цього ринку, встановлення ринкової ціни під контролем Енергоатому, є вкрай цікавим і вкрай важливим для феросплавних заводів Коломойського. І в разі, якщо б РНБО на чолі з новопризначеним Данилюком відтермінувало б запуск цього ринку, це б могло слугувати маркером того, що новітня влада виконує обов'язки або виконує бажання чи волю безпосередньо Коломойського, а можливо ще деяких олігархів. Але зараз ми побачимо це на тому, яким чином перебуватиме на посаді і чи буде його кандидатуру відстоювати, зокрема, і Коломойський. І чи наважиться на Зеленський піддати сумніву перебування на посаді Авакова. Серед багатьох ризиків існує також і ті, які ми сказали стосовно формування однопартійного парламенту. На моє переконання, що вірогідність цього доволі невелика. Але при тому, що, безумовно, роль «Слуги народу» в майбутній коаліції, так само, як і при формуванні уряду, буде визначною. Вчора прокотилася хвиля інформації про те, що, можливо, буде об'єднання таких політичних сил, які цілком, можливо, забажають, але навряд чи стануть членами коаліції. Вчора новостворена партія «Довіряй справам» заявила про об'єднання з опозиційним блоком і з опозиційною платформою «За життя», і вони забажали, власне, збільшити своє представництво. Інша ж політична сила, така як «Батьківщина» на чолі з Юлією Тимошенко, запропонувала повну свою співпрацю новообраному президенту, явно натякаючи на те, що вони можуть посилити команду президента і, напевно, бажаючи обійняти посаду прем'єр-міністра. Зважаючи, що до цього до них приєднався Сергій Тарута, який теоретично може збирати голоси на полі опозиційного блоку на сході України, то очевидно, що вони себе пропонують в ролі потужної підтримки недосвідченій команді «Слуги народу». Так чи інакше, всі ці процеси будуть відбуватися в найближчий час, і я зможу рівно через тиждень вже підвести певні підсумки оцим моментам. Адже вже за тиждень, сподіваюся, буде інформація стосовно того, чи будуть дострокові вибори саме відбуватися 21 числа, і які кроки в цьому напрямку роблять ті чи інші політичні сили. Я був радий з півгодини разом з вами провести, і рівно за тиждень ми зможемо знову проаналізувати найбільш актуальні теми дня. Я бажаю вам всього найкращого та гарного вечора.